Народився я в місті Чугуєві Харківської області. Ну, потім у мене батько військовий, військовий льотчик. Там же в Чугуєві є авіація. Ну, відповідно, ми десь з самого народження до 6-7 років ми мотались по заграницям. Це була Німеччина, Венгрія, Литва. Потім повернулися, Совєтський Союз розпався, повернулися в Україну. І тут далі батько продовжив службу теж в Чугуєві. В Чугуєві, якщо знаєте, в Башкіровці є, був тоді підрозділ Національної гвардії. Теж я знав, що таке Національна гвардія, красиві хлопці в беретах. Щось мене це спочатку хотів бути льотчиком, як батько. Ну, чуть-чуть по здоров'ю не пройшов по характеристикам і, соответственно, пішов в Національну гвардію. Тим більше в Харкові був інститут тоді внутрішніх військ, на той момент це були внутрішні війська. Ну, хотів проходити військову службу. На ранок, коли прийшла інформація, це у нас перше, що я узнав, це був прикордонний пункт Дніпровський. У нас туди скинули гранати з коптерів, там були перші поранені прикордонники. І оце мені чергова служба доповіла. Тобто спочатку я чергово доповів. Я уточнив, позвонив прикордонникам по взаємодії, що правда, неправда. Потім вже почалась далі накручуватися інформація. Потім я вже дав команду, підняв військову частину, ну, привів бойову готовність, ну і почали працювати. В принципі, то якось понятно, да, це був шок, ну все одно до останнього ще думав, правда, неправда. На нашому напрямку так активно почався бойові дії, що у нас одразу перші завдання були по обороні. Да. Перша наша задача була це зайняти аеродром Півці. У нас на північному напрямку з Чернігова знаходиться наша перша ротна група, вийшла туди і зайняла оборону. Там вже готувала оборону, соответственно, готувала інженерні споруди, витягувала блоки на взльотну полосу, щоб вони не змогли скористатися, тобто, посадкою. І вже там, грубо говоря, починались, ну, наші перші бої. 26 числа у нас на позиціях, ну це вже, виходить, ми перемістились, 26 числа ми вже зайняли оборону з північного напрямку по Кільцевій Чернігова, тому що вже там з трьох напрямків йшли, нам визначили цю кольцеву Чернігова взяти оборону. Ну, грубо говоря, це була наша перша лінія. І на 26-го там військовослужбовці 1-ї танкової підбили перший танк на Кільцевій. Це був танк командира батальйону. І ми з військовослужбовцями взяли в полон двох їхніх військовослужбовців. Ну, в першу чергу хочеться після війни все-таки поїхати з сім'єю десь відпочити, просто побути з дітьми, з дружиною. Ну, далі проходити службу, вдосконалювати наш підрозділ. Орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня полковника Оринка Ігоря Сергійовича, командира військової частини.